Черкащанка Катерина тиждень проходить реабілітацію. Каже, у листопаді перехворіла на коронавірус у легкій формі. Через декілька місяців відчула, що має психоневрологічні проблеми. Тільки пропав нюх і вкус, і температури, нічого такого більше не було. А от наслідки – втома, концентрація якби, от, руху. Нині пацієнтка проходить курс лікування, розповідає завідувачка стаціонарного відділення Лариса Решетняк. Додає, аби відновитися після ковіду, потрібен час, навіть якщо перехворіли у легкій формі. Вона не могла вийти до нормального стану здоров'я, це вже вкладалося в сукупність симптомів, який називається постковідний синдром, який таки супроводжувався порушенням концентрації уваги, втомлюваністю, незосередженістю, іноді перепадами настрою, порушеннями сну, невпевненістю, такою розгубленістю деякою і так далі, що заважало в повсякденному та професійному житті пацієнтки. У людей старшого віку, додає Лариса Решетняк, через коронавірус виникають депресивні стани. 70-річна Валентина Ісаєва на ковід не хворіла. Проте через паніку, каже, у неї загострилися хронічні хвороби. Я звернулася з симптомами нервового, звісно, характеру, але в той же час і легені мене безпокоїть. Хронічний бронхіт, емфізема, пнімофіброз. Боюся коронавірусу, того, що мені вже скільки років і з такими захворюваннями не пережить це заболівання. Палати для постковідних пацієнтів з різними умовами. Ось ця – для однієї людини, яка має ускладнення. Адже тут, каже завідувачка відділення, знаходиться необхідне обладнання. Тут моніторинг, відбувається монітор, яким можна фіксувати дуже багато параметрів від сатурації, від температури ректальної, там, натільної, систолічних розладів, електрокардіограми і так далі. В цій палаті це можна надаватися. І ось ви бачите концентратор, це використовується при стані кислородозалежності. Людей із постковідним синдромом приймають у закладі протягом усієї пандемії, каже директор обласного психоневрологічного диспансеру Костянтин Гаркавий. Нині підготували 10 ліжок, у разі потреби готові їх кількість збільшити. Ми вирішили створити, скажімо так, окремий центр і сфокусувати свої зусилля, свою роботу саме на цій групі людей. Серед тих, хто переніс ковідну інфекцію, приблизно 60, а то 70% має певні проблеми з психологічним, психічним здоров'ям. Подразливість, плаксивість, зміна настрою та порушення сну – основні проблеми, які люди можуть відчути після захворювання на ковід, розповідає Костянтин Гаркавий. Тут не обов'язково треба допомога психіатра, але психолог або психотерапевт потрібен. Хоча б для того, щоб роз'яснити людині, що це є стан тимчасовий, що з цим можна щось зробити і допомогти, щоб людина не впадала у вічі. Тетяна Зозуля, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.